до школи? У навчально-виховному комплексі села Первомайське нині навчається 107 дітей, з якими працюють 14 педагогів. Заклад знаходиться за 7 кілометрів від лінії розмежування. У 2015 році, каже директорка, будівля була пошкоджена внаслідок бойових дій. Обстріли тут були 4 роки. 17-18 це були одноразові такі, то раз у рік нагадають про себе. Самі найактивніші були 15-16 рік. Були вікна побиті, видавлені вони були від взривних волн, стіни побиті, наша криша вона була такою рівнесенькою, і на третьому поверсі осколки летіли, і третій поверх протікав повністю. Так, було холодно, ми не отаплювалися, і треба було багато зробити чого, для того, щоб вона мала такий зовнішній вигляд і внутрішній, як вона має зараз. Відновлювати заклад допомагали гуманітарні організації. Міжнародний Червоний Хрест, він надав допомогу першим і з матеріалами, це були і листи фанери, і дерево для того, і мішки для піску, і дерево, щоб підтримувати підвіконня. Цьогоріч за проєктом Міжнародного комітету Червоного Хреста на подвір'ї школи встановили ігровий спортивний майданчик. Мені дуже подобається. Ми з друзями вечором збираємося, йдемо сюди, тренуємося. На переменах ми сюди приходимо, гуляємо, веселимося. Діти, які ждуть автобус, вони можуть тут і гуляти, кататися, не знаю. Тут видно автобус на дорогу. Так що, думаю, вчителя в окна смотрять, видно, що роблять діти. Мої улюблені тренажери, бруси і турніки. Я навчилася багато робити на них елементів, багато всяких упражнень вивчив нових. І тепер мені якось легше займатися фізкультурою. Такі спортивні майданчики для дітей з 8 прифронтових населених пунктів цьогоріч встановили за ініціативи міжнародної організації. Один з них – біля школи у Залізному. Діти мають можливість грати з 8 до 8 години. Цілодобово майже відкритий цей майданчик. І це єдине місце, де тепер діти з цього селища можуть грати у будь-який свій вільний час. У Майорську встановили два таких майданчики – у Жовенці, у Первомайську, у Залізному, тобто локацій в нас 8, а майданчиків таких 9. Взагалі-то сьогодні у Донецькій області, підконтрольній частині, проживають і навчаються понад 20 тисяч дітей, які живуть і навчаються в умовах збройного конфлікту. Звичайно, досвід навчання, дитинство цих малюків, воно відрізняється від того досвіду, який є в інших дітей в інших куточках України. Вони знають, що таке ховатися в підвалах під час обстрілу. Вони не можуть гратися, де вони захочуть. Загалом на всі 9 майданчиків витратили 2 мільйони гривень. Надія Задорожня, Артем Степанов. Новини на Суспільному.